Понад 50 підприємств у Запоріжжі та області, які мають статус критично важливої інфраструктури, отримали бронювання співробітників на рік через дію. Про це розповів заступник голови обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Володимир Чередніченко. Для цього потрібно, щоб підприємство було визнано критично важливим для регіону. Тобто наразі це такий статус надає обласна військова адміністрація за листами, які звітаються підприємці, або мають діючі контракти з Міністерством оборони. Підприємець або товариство звертається на портал «Дія», надаючи мінімум двох співробітників. Це кадрова служба або бухгалтера, які вносять безпосередньо дані про співробітників, яких планують забронювати, та керівника, який своїм електронним цифровим підписом підтверджує необхідність надання такого статусу. За словами Володимира Чередніченка, підприємству надають бронювання через дію, якщо воно відповідає необхідним критеріям. Якщо у них немає застережливих заходів у вигляді, що не уточнили свої дані в ТЦК, не мають обмеження, не знаходяться в розшуку та зареєстровані, як сплачують податки, якщо заброньовані через дію підприємцями, люди будуть оновлювати дані через оберіг, резерв плюс, вони в автоматичному режимі побачать статус, що чоловік або людина заброньована. Згідно чинного законодавства, всі прифронтові області мають 100% можливості забронювати, але в дії наразі є можливість забронювати тільки 50%. Тобто систему ще адаптують,